У селі Горбок у зв'язку із опадами місцеве озеро вже майже вийшло за межі дамби. Під загрозою підтоплення наразі близько 200 домогосподарств. І щось обстоять 30 сантиметрів, як перейде сюди на грибінь, і дамби немає. Все, і її ніхто не спасе. І ту ніхто не спасе, дорос около 200 домів. Всі підуть туди у Мадярщину без візи. Пан Іван пригадує, що раніше цією проблемою займалися у різних інстанціях, але зараз всі лише розводять руками. Це не перший рік, тут які були, або тут стояли всі служби. Водоканал, голова сільської ради, воєнкомат. Стояли всі машини стояли, ви розумієте, тут якось передохланяли людей. Як? Закрили її. Шлюз аварійний, шлюз за 62 роки, ніхто не робив, бояться за шлюз, каже, бо якраз тут працює вже людина, така, що вже працює дорогу більше, як 20 років. Каже, я вже самий прошу, я вже, каже, риву над ними, і вони кажуть, що вони ніч не роблять, бо не мають ресурсів. Відкрити шлюз дозволили лише, коли ситуація стала критичною. Тільки зараз, тільки що буквально півгодини назад, як відкрили шлюз, щоб пустили воду. Меліорація не дозволяє відкривати шлюз, бо шлюз аварійний, оказується. Як розказують місцеві, дамба існує вже 62 роки, і її не укріплювали ще з радянських часів. Дамба вже стільки років не ремонтована, ну, від Радянського Союзу ще. Тоді трохи підремонтували, насипали каміння, трохи проволоки укріпили, а далі більше нічого. Хто має вирішувати цю проблему, місцеві лише здогадуються, тому звертаються за допомогою до представників влади на різних рівнях. Я вже не знав, до кого обращаюся. І вже не лише я, тут вже багато людей обращає і всі станції, ну, кажуть, ж безвиходне положення. Цим має займатися меліорація. Це в Мукачеві знаходиться фірма. Колись дуже мало і техніки багато, і все. Ну, ні канали не чищені, ні. І вони якраз і командують цим, щоб воду чи дозволяють скидувати, чи ні. Тому прохання до влади Мукачівської ОТГ звернути увагу на жителів села, яке приєдналося до громади, і посприяти, аби місцеві почувалися у безпеці і їхні дворогосподарства були захищені від підтоплень.